провели захід в ПТУ, місто Кременець. Ну, враження класні, бо зазвичай ПТУ я не дуже люблю проводити заходи, бо немає ніякої віддачі. Діти не хочуть спілкуватися, закриті. А сьогодні було незвичайне ПТУ. Хлопці, дякую за допомогу. Передавайте привіт моїм підписникам в Ютубі. Во, пісні! Давай, 5. Дякую за допомогу. Хлопці допомагали колонки грузити. Ми вже їдемо в інтернат. Все супер. Дуже класний захід пройшов. Діти класні коменти залишили, зараз ви їх подивитесь. Скажи, який ти клас, як тебе звати? І твоя думка, чи потрібно такі заходи? Ой, який клас, а у вас вже не клас? Третій курс. Твоя думка, чи потрібно такі заходи проводити в ПТУ? Ну, я третій курс, всі знають вже, я думаю, такі заходи потрібні, тому що зараз з 8 класу вже починають пити, курити, спортом не займаються, люди деградують, потім, якщо закричати свої батьківщини, нема кому, тому що вже всі 20 років хворі, не можуть ні ворога, ні бороти, нікого. Я думаю, що такі заходи потрібно проводити не раз на рік, а потрібно взагалі організовувати масово таке, щоб всі почали задумуватись над своїм здоров'ям, а не ходити на перерві курити по 40 чоловік, як зараз це роблять. І дівчатам не пити, тому що матері будуть народжувати поганих дітей, які потім стануть інвалідами і спортять життя собі, своїй країні, тому що країна з інвалідами нікому не потрібна країна. І якщо ми хочемо піти в Європейський Союз, то я думаю, що нам треба справді мінятися. Я думаю, що тебе треба брати з собою. Бо... Я тобі буду 3 хвилини давати в кожній школі. Тільки ти, щоб сам не курив, не пив, бо ти мав репутацію спорту. Не курив, не добре. Молодець, поплескайте. Маєте такого оратора гарного. Видно, що не боїться мікрофону, а то ви всі, як... у вас таке враження, що мікрофон вас вкусити хоче. Ви знаєте, страх отак і перемагається. От видно, що він трішечки переживав, але він... З кожним разом він слідуючий раз вийде, він буде ще більш впевненіший в собі і в своїх словах. Я пам'ятаю, коли я перші заходи проводив 9 років тому, я взагалі 3 хвилини, 5 хвилин так щось скажу там, і все, діти, до побачення, я піду. А потім, ну, ти розвиваєш свій талант, свій дар, ти з кожним разом ти стаєш впевненіший собі. І якщо говорити про якогось ворога, якого нам треба перемогти, то я вам скажу, в першу чергу, треба ворога, який в собі живе, перемогти. Якщо ти не можеш володіти собою, якщо ти не можеш перемогти свій страх, ну, то тобі важко буде там з кимось змагатися. І є багато речей, знаєте, ну, стосовно друга, я вам навіть скажу, що я вже десь 3 роки мріяв зранку починати бігати. Там 6-7 ранку встати і бігати. 3 роки! Я купив море кросовок на гуманітарці. От таких класних, знаєте, от іменно для бігу, такі там Nike купив. Одні, другі, сині, жовті, там рожеві навіть є. І вони всі лежали руками. Але в мене з'явився новий друг, йому 59 років, але він десь 40 років бігає. Уявіть собі, 40 років бігає. Без вихідних, він любий день змучений, ну, якщо вже дуже там сильно щось сталося, він може не бігати. Але він бігає 7 днів на тиждень, він встає в 6:30 ранку, і в 7 ранку він 5-10 кілометрів легенько бігає. І він мене давай підтягувати, типу, каже, все, завтра бігаємо. Я такий, завтра, а я подзвоню, я кажу, все, я зайду. Я такий, тим-тим, типу, трубку поклав, чую, вже рано прийшов до мене. Я такий, перший ранок там, подивитись відеоблоги в Ютубі, як я там перші ці бігав. Я вже місяць бігаю, вже десь там разів 10 бігав. І я так вставав, так тяжко було, коротше, так тяжко. Я, знаєте, перемагав себе, раз, два, став. А потім я вже, ну, почав скакати. Я побачив, що з кожним разом мені все легше і легше, і я вже сам хочу встати. Я вже жду швидше, ну, щоб встати на ранкову пробіжку. І це дуже круто. І треба, ну, перемагати себе, ламати, тому що, ну, я вам скажу, що шкідливі звички, вони набагато легше до нас приліпають, ніж хороші звички, правда? От покурити. Я покурив, і на другий день хочеться покурити, і на третій, і на четвертий, і вже все життя будеш курити. А от щось хороше вже. Наприклад, бігати зранку, оце вже важко. А я вам скажу, чим старший стаєш, тим важче. От я до 24 років там, ну, там займався спортом і то, і все, знаєте.
а вже так одружився, гарну жінку маєш, вже так, о, і полежати хочеться, і поїсти більше, і дивишся такі, опа, десяточку набрав, о-о-о, і розумієш, що, що треба, треба над собою працювати, треба ламати, перемагати себе. І тому, друзі, якщо ви з малого віку, з підліткового віку не зможете перемогти в собі якісь отакі погані звички, то чим далі, тим буде важче. Тому мотивую вас, задумайтесь сьогодні. Найкращий день почати з нуля, почати все спочатку, це сьогодні. Сьогодні найкращий день. Хто ще хоче сказати щось? Море рук, не знаю кому дати. Фух. Давай, ти з місця чи виходиш? Виходь, виходь. Поплескайте, підтримайте. Як тебе звати, який клас, що тобі себе зрозуміло? Я Світлана, другий курс. Хочу видати свою думку наше цього рейтингу. Це надзвичайно прекрасно проводити його по школам. Тому що зараз молодь думає, що якщо воно курить, п'є і ходить з такою компанією неприємною, то це є крутість, це є гарно. Ні, це є жахливо. Гарно це коли ти займаєшся спортом, за тобою ведуться багато людей, які хотіли ти такою, якою ти є. Оце є круто. Насамперед, своє здоров'я класти низько, оце не круто. Круто своє здоров'я підтримувати і бути вгорним. Є така цитата, якщо ти не хочеш бігати, поки здоровий, то прийдеться побігати, коли захворієш. Ну, в лікарні побігати, ще кудись побігати. Тому круто, як вона каже, бути здоровим. І знаєте, що я ще помітив? Що от знімаєш нормальний відеоблог. Ви дивитесь в Ютубі відеоблоги? Шапіки, шмапіки, там, мартинінки. Не дивитесь такого? Ні. То знімаєш, наприклад, щось нормальне, там, спорт, мотивація, там, людям говориш, там, творіть добро, любіть один одного, дивишся там 200 переглядів, там, 500 переглядів, знімеш якусь туфту, там, непонятно що, там, матюкає, ну, я такого не знімав, але дивишся там, хтось матюкається, щось знімає, там, бухнув, курнув, там, шампанського випив, там, камера знімає, пукнув, там, ще щось зробив. Дивишся, коротше, 100 тисяч, 200 тисяч переглядів, думаєш, та ти що, ну хоч сам бери і знімай таке, але ж розумієш, що це, ну, неправильно. І хочеться щось знімати нормально, але я ще не бачив реально якогось такого відеоблогера, який би знімав такі якісь хороші, позитивні речі, щоб в нього ну, було багато переглядів. Зазвичай людей цікавить, ну, якісь зло, якісь беззаконня, якісь, ну, непристойні жарти. І дивуєшся цьому, що зараз такий час. Що, як вона каже, що круто бути здоровим, круто бути не крутим, а круто бути простим, круто не бити, а руку подавати, любити до нього. Ще хтось є один, хто скаже щось? Давай, виходь. Привітайте, підтримайте, одногрупний канал. Твоя думка, як тебе звати? Звати Богдан з 22-ї групи. Сказав би те, що ви, ну, їздите по навчальних закладах і пропагуєте здоровий спосіб життя. Я думаю, вам, ну, це вдасться, так як ви саме цей, ну, рік, коли ми, то те саме відбувається до формування організму і поглядів. Саме, ну, якби люди оцінюють, то, ну, свої можливості, ситуацію і формується погляд на життя. Дякую. Добре, друзі, пам'ятайте, що ваше життя – це подарунок від Бога, а те, як ви його проживете, це буде ваш подарунок для Бога. Тому проживіть своє життя достойно. І я вам бажаю, щоб коли ви вже будете старенькими-старенькими, щоб ви, озираючись назад, не жалкували за безцільно прожиті роки. Тому майте ціль, майте мрію, творіть добро і пам'ятайте, хто не курить і не п'є, то майбутнє в нього є. До побачення, дякую. Смішно. Грається, так, да, реально грає. Він знає, що це маленький, але бачиш, він зараз, як йому надоїсть, він може за шию поставити.
Ні, Денис. Хай тако грається. Більше собаки, більше не тако грає. Типа, якщо їй щось не так, то менше їй. То вже то відходить. Так, да, він не знає прийом, він зараз буде його потім лужити. Бачиш, вже рот відкриває. Він вже може потім за шию його кусати і лужити. Бач, вже. Бач, вже гарка. Бач? Ніяко. Ну що, друзі, їдемо ми вже додому. 17 березня 2017 рік. Ми були в трьох школах в місті Кременець. Тернопільська область, були в інтернаті і були в місті Шумськ в школі і в ПТУ. Кременці також були в ПТУ. Дуже гарно провели час, більше тисячі дітей прокачали правильними принципами християнськими, пропагували здоровий спосіб життя. Їдемо щасливі додому, задоволені. Життя прекрасне, треба жити наповну, віддавати себе, розтачати за вкладати себе в інших людей, пропагувати правильний спосіб життя. Це дійсно велика радість жити, служити Богу, творити добро, допомагати ближньому. Дійсно, це дає сенс життя. Залишайтесь на каналі моєму в Ютубі. Хто ще не підписався, підпишіться на канал в Ютубі. Дякую вам, друзі, за перегляд.